На сьогодні з мене хватить. Оця сіла, та й дивлюся. Здається, недавно ж була осінь, садила, ходила, купляла цей часничок. Так швидко час летить, так швидко все летить. Здається, це було вчора. Бачите, цибулька недавно була, повилазила, а вже дивіться, яка вона. Через хейтерів не хочу навіть себе показувати, щоб не заглядали в мої очі. Отак. Дивіться лучше на небо. Там є Господь Бог. Наблюдає над нами. Дивіться на дерева, на природу. До зустрічі всім.